22 вересня Свята Церква згадує пам'ять святих богоотців Іоакима та Анни, преподобного Іосифа Ігумена Волоцького, чудотворця, та святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Святий праведний Іоаким походив з роду царя Давида, від якого повинен був народитися Спаситель світу. Праведна Анна була з роду Левія та Іуди, проживала святе подружжя в галилейському місті Назарет. Проживши разом все життя, святі залишалися бездітними. Одного разу в одне зі свят Іоаким приніс до Єрусалимського храму жертву, але первосвященник не прийняв її, назвавши Іоакима недостойним, тому що останній був бездітним. Святий Іоаким, сильно засмутившись, пішов у пустелю, де зі сльозами молився Богу про дарування дитини. Свята праведна Анна, дізнавшись, що відбулось в Єрусалимському храмі, гірко плакала, однак не роптала, а молила милосердного Бога. І Господь почув молитви праведного подружжя, коли святі досягли похилого віку і приготували себе до високого звання бути батьками Пресвятої Богородиці. Архангел Гавриїл приніс Іоакиму та Анні радісну звістку про народження Пресвятої Діви, яка стане матір'ю Господа Ісуса Христа. Святий праведний Іоаким помер у віці 80 років, а праведна Анна через 2 роки після нього у віці 70 років. Святий преподобний Іосиф народився в середині 15 століття у благочестивій християнській сім'ї. В 7-літньому віці юного Іоанна, так звали святого дочернецтва, віддали на навчання до старця Волоколамського монастиря Арсенія. З юних років святий відрізнявся жагою до богослужіння та молитви. У 20 років Іоанн обирає чернечий шлях та відправляється до преподобного Пафнутія Боровського, від якого і приймає чернечий постриг з ім'ям Іосиф. З великим усердям святий виконував покладений на нього послуг. Особливі здібності проявляв до читання в храмі та церковного співу. Близько 18 років провів святий Іосиф в монастирі преподобного Пафнутія і був поставлений після смерті останнього намісником Боровського монастиря. Бажаючи змінити устрій обителі, преподобний Іосиф зіткнувся з небажанням монахів до реформ. Тоді святий покинув монастир та відправився у Волоколамськ. В 1479 році преподобний Іосиф засновує монастир серед лісу поблизу Волоколамська, де збирає велику кількість монахів. Найперше ігумен приділяв увагу внутрішньому життю монахів, запровадивши найбільш суровий чернечий устрій серед монастирів Русі. На церковних соборах 1490 і 1504 років преподобний Іосиф виступив з викриттям єресі, яка виникла в Новгороді. Святий написав багато творів, спрямованих проти неправильного вчення. Помер преподобний Іосиф 22 вересня 1515 року і був похований біля вівтаря Успенського храму своєї обителі. Святитель Феодосій народився в першій половині 17 століття в сім'ї священика. З дитинства він відрізнявся старанням у молитві. Навчався святий у Києво-братській колегії при Богоявленському монастирі. В роки навчання Феодосій відчув потяг до чернечого життя і весь вільний час віддавав молитві та читанню святого письма. По завершенні навчання майбутній святитель приймає чернечий постриг в Києво-Печерській лаврі з ім'ям Феодосій на честь преподобного Феодосія Печерського. Залишивши Київ, святий Феодосій пішов до Батурина, що поблизу Чернігова, і там був висвячений в священний сан та відзначився строгим способом життя. У 1688 році святитель Феодосій був призначений настоятелем Чернігівського Єлецького монастиря. Багато зусиль поклав новий настоятель для відродження монастиря. Водночас святий всіляко допомагав правлячому єпископу Лазарю Барановичу у важливих справах єпархії. 11 вересня 1692 року святий Феодосій був висвячений в сан єпископа Чернігівського. Особливу увагу святитель приділяв благочестю простого народу. Майже 4 роки святитель Христовий керував Чернігівською єпархією, поки 19 лютого 1696 року не відійшов до Господа. Похований святитель в кафедральному Борисоглібському соборі міста Чернігова.